В Авдіївці поліцейські розшукують дітей, щоб врятувати. Евакуація малечі з гарячої точки – це квест, який починається з пошуків. Наразі у місті залишаються 4 дітей. Їх переховують батьки, що не хочуть виїжджати. Цього разу білі янголи намагаються врятувати 2-річного Єгора та його старшу сестру з 6-класницею. А що ж тут за життя? Ти в який клас ходиш? У нас є огород, у нас є прекрасна хазяйка. І не хочеш школу? Ну, хочу, звісно. Попри щоденні обстріли, їхні батьки воліють залишатися вдома. Ви слышали за 5-місячну? Слышали. Наташа, я вот просто говорю. Она родила в Покровске, приехала. Я понимаю, не рассказывайте мне страшные истории, меня они мало интересуют. Дома складываются, как карточные домики. Видела, ну а вы нашу улицу видели, у нас все прекрасно. Родині дали час на збирання речей і проінформували, що влада забезпечить їх всім необхідним. Авіаудар там вирвано, її закрили плитами, перекриття. І наслідки авіації, і жодна людина, яка говорить про те, що можна врятуватися в бомбосховищі від такого виду озброєння, це майже неможливо. Зараз ми знаходимося у волонтерському пункті в Авдіївці. Нас навіть поліцейських пригощають їжею, бутерброди, фрукти, є печиво, є солодощі. Людям можна і крупи брати, і чай вони можуть попити. І тут є навіть можна попрати людям, помитися, постригтися та дівчатам навести красу. Всі сюди приходять за одним, отримати допомогу, поїсти та саме головне – це поспілкуватися один з одним, де більш-менш безпечно. Хоч завод помилися по-чоловічески. А у вас дома цілі? Так, скажімо. У нас почти весь поселок розрушений. Я казала, чому я тут, бо я віруюча людина, а Бог є любов. І ми повинні проявляти любов для усіх. От у мене купається бабуся, яка їй 86 років. Я її умовила, вона буде евакуюватися. Але зараз я її підстригла, купала чуть ли не своїми руками, бо вона дуже старенька. Ми вам хочемо від цієї поліції Донецької області подякувати, що такі люди залишаються, як ви, як кожен з вас тут, хто допомагає Авдіївцям. Це пункт незламності, який працює в місті Авдіївка. Тут можна попити чай, поїсти, зарядити мобільний телефон, доступ до інтернету та телебачення, українське телебачення, яке можна дивитися цілий день і мати інформацію перевірену. Людей багато, да, по-різному приходять, записуються, вже дисципліновані, тобто вже спав той ажіотаж, але все працює. Дуже щасливі, довольні. У всіх потреби, мабуть, схожі, тобто дрова, якесь там зарядити телефон, скачати якусь там музику, фільм, що ввечері скоротать. Так, їжа, гуманітарка, коли закінчиться війна, наступить мир. А ви місцеві? Я місцевий, так. Яким ви місто це запам'ятали, да, коли до того, як тут руйнування? Місто будувалось, багато інвестицій, це працювало. А зараз що ви бачите, чи болить у вас? Та болить, ну то треба робити справу, а далі будемо розбиратися вже з тим всім, що залишиться. Виживають люди, виживають. Що? Кожен день, утром і вечором стрільба, кожен день, не знаєш, проснешся, не проснешся. Ну, дай Бог, що ще якась є гуманітарна допомога. Вот это дай Бог. Що ночью самое страшное, ночью самое страшное, потому что лежишь в кровати, и оно прилетит, и ты уже не знаешь, что тебе делать. Так, вы же на эвакуацию, правильно? Да, да. Дождались, да? Да, ну, вы знаете, ждали, заказывали. А мы договаривались на сегодня. Доброго дня. Ну, дай Бог вам здоров'я, дай Бог. Все буде добре. Зараз ми вас вивеземо, все буде добре. Роба теж забирає? Так, так, так. Добре. Ви з нової почти правильно приїхали, це найтяжовіше. Я оце наколотився з цими речами. А
Скільки прожили будинку там? О, я 82 тут живу. От на цим подвір'ї. А ще батько і мати тут жили. Так що оцій хаті 100 років, навіть більше. А це вже моє все постройка, отут достройка. Там біля заводу треба швидко приїжджати, бо вчора там літало. Звернутися про евакуацію з Авдіївки можна до групи «Білий Янгол» за телефоном 066 56 19 102, а також у волонтерському пункті, що діє в місті.